Зараз, дорогі друзі, тепло свого серця, плід своєї творчості вам дарує відомий український поет-пісняр. Один з друзів і співавторів Володимира Івасюка – Юрій Рибчинський. Мова наша мова! Мова кольорова, в ній гроза травнева і тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих повість, вічна юна й мудрість, сива наша совість. Мова наша мова, мрійнику жар птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене мова, ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе. Мова наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими і сльози заповіту. Я без тебе мова, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці, я несу майбутнє, невгасиму мову, слово незабутнє. Пам'яті Володимира Івасюка. В терновому вінку мелодій. Навіщо йдеш у небеса? На кого кидаєш Володю? Осінній наш пісенний сад. Зайдеться мати в дикій тузі, і мертвим левом стане Львів. На кого кидаєш ти друзів і потаємних ворогів? Іде, іде у небо він, мій брат по долі і по крові. І 10 літ сумує дзвін в душі, у музиці і в слові. Без тебе не квітує квітень, без тебе літо, як зима. Скажи мені, на тому світі є Україна чи нема? Чи справді там, за небокраєм, не знають наших кривд і мук? Чи так там ангели співають, як наш Назарій Єрмчук? Іде, іде у небо він, мій брат по долі і по крові, і 10 літ сумує дзвін в душі, і в музиці, і в слові. Ти був шаленим і відвертим, з блакиттю чистою в очах. Без тебе всі роялі мертві, без тебе всі скрипки мовчать. Як важко, брати мій, без тебе сучасну пісню колисать. Не зорі падають із неба, ідуть зірки у небеса. Іде, іде у небо він, мій брат по долі і по крові. І 10 літ сумує дзвін в душі, і в музиці, і в слові. Дякую.